Well, what about Shepard? Earthborn, but no record of his family. Doesn't have one. He was raised on the streets. Learned to look out for himself. He saw his whole unit die on a cruise. He could have some serious emotional scars. Every soldier has scars. Shepard's a survivor. Is that the kind of person we want protecting the galaxy? That's the only kind of person who can protect the galaxy. I'll make the call. Arcturus Prime relay is in range. Initiating transmission sequence. Commander? We are connected. Calculating transit mass and destination. The relay is hot. Acquiring approach vector. All stations secure for transit. Green. Approach run has begun. Hitting the relay in 3, 2, 1. Ну, якщо подивитися, то бачите, по суті, в неї одні плюси, а вона так. Отже, тобі, якщо ближній бой, то можна ось таке взяти. Так, поміняв. Так, в нього є розправа. Появилася. Ну ладно. Так, до речі. А як там повишати? А ну, подождіть, отряд. 12, да? Устрашение не страж. Нічого собі, повишаєте урон, точність. Урон при спробі устранити перегрів оружия. Нічого собі. Обучення спектру класна штука. Медицину треба прокачати. Але який толк, якщо... Да, першої помощі буде класно. Буде восстановлення швидше. Ну, хоча мені воно не так зараз треба. Стазис, до речі, інтересно. Лишає цель возможности двигаться, делает ее невосприимчивой к урону. Если ви виберете ее в круговому меню умений. Ну, це погано. Це дуже погано, що стазис. А хоча на собі можна використовувати. Подъем классная штука. Увеличить радиус до 5 метров. Сокращать время восстановления, уменьшает снижение точности. Ну, не знаю, в чем прикол. Так, що тут бросок? Увеличить силу. Нічого собі. А, до речі, давай прокачаємо. Хай буде. Так, давайте спектру до кінця докачаємо. Тут класна штука, тому що воно, дивіться, увеличить максимальну точність, увеличить здоров'я, увеличить урон длительних всіх умінь. Це жила прям велика. Так, що тут у нас ще є? Обаяння. Поки що не так треба. Це безстраж. Дивіться, увеличить урон від пістолету, увеличить точність пістолету. Технічні навики. Ну, не знаю, це можна попробувати. Вот тоже, видите, первое восстановление, сокращает время восстановления и дает такую способность. Ну не дуже. Первая помощь. Це класна штука. Давайте прокачаємо, буду саппортить по максимуму.
Так, і увеличить енергію щита на 150. Оце класна штука. Електроніка. Або бар'єр прокачать. Увеличить деятельность бар'єра і поглощають урон вищий. Бачите, там вообще урон такий, що будуть танкувати як... Але спочатку давайте електроніку прокачаємо. Рекс. Так, Рекс, тобі треба танк. Ти танком должен бути. З дробовиком. Так, бросок, я не знаю, поки не користуюся ним. Деформації. Оце хороша штука. Хай буде. Снижает урон, це класна штука. Усиление щита. Хай теж прокачую. Сейчас. І взлом, до речі. Хай буде. Що там, пістолети? Стандартна броня в неї є, дивіться, останавливайте енергію щита. Хай буде. Хоч не буде помирати кожен раз. Блін, не достаю, а він мене попадає. Ну він мене наче не копнув. Аж двох. Підняв. Жорстко я їх. Ні, все-таки відстань тут далека, давай міняй. Так, подожди. Це якийсь щит, так? Я замикаю, ну да, хорошо. Ну, тепер нас вряд ли хтось грохне, тому що враховуючи, що в мене восстанавлює їм вообще куча енергії. Дивіться, танк. Плюс ще такий, якась, типа електронік охотник. І все. Так, що там у нас? Є. Ой, пацелін мені треба. Так, подожди. А ну интересно, оно работает? Так, поглощаете. А ну давай запусти. Єсть, дивіться, реально щось робить. А ну, используем взлом ИИ. Аж интересно. Не работает. Что за фигня какая-то? Не працює. Давайте пока. Та ну його в пеньку, і урона скільки мені нанесли. Хитрожопі люди. Я думав, воно буде работать. Let's get moving. Ну хитре. В сенсі, типу так і наверх? Якось тупо. До речі, ну давайте одну штуку хочу глянути. А де це моя бронюшка? Бронюшка, ну оцют. У мене є покращення якесь? Інтерфейс перш... Так, модуляція. Ага.
О. Це буде покруче. Дивіться, медицинский интерфейс, специальный миг, так, восстановление 20 единиц в секунду. А тут 2. Давай. Так, і Рекс. Модулятор щита в нього. Можна і покруче взяти йому. А ну, якщо талі візьмемо теж. А тут не аж 2 можна, нічого собі. Треба давайте якісь точність движення, щити, це така непогана штука. І би таке щось. Щит дати якийсь. О, 12 щити, точно, ні, це те саме, да? Можна просто додати їй ще плюс щитів, щоб вона більш така живуча була. Крущащий урон, не то. Хоча... Ні, давай не будемо міняти, наче непогано. Так, ну давайте. Погнали далі. Їдем, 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 їдем. Ми з тобою їдем, їдем. Ну ні, будь ласочка, не ламайся. Я поняв, тепер наверх ми не піднімемося. Спасибі. Так, щось мені тут чуйка не подобається. Знов будуть зомбі, напевно. Ха. О! Це новий персонаж у нас. Can you hear me out there? I'm trapped. I need help. Liara to Sony, I presume. Thank the goddess. I did not think anyone would come looking for me. Listen, this thing I'm in is a Prothean security device. I cannot move, so I need you to get me out of it, all right? Застряла? Мы попробуем вас освободить. We just need to figure some way past this energy field. It's a Prothean barrier curtain. I knew it would keep me safe from the Geth. When I turned it on, I must have hit something I wasn't supposed to. I was trapped in here. You must get me out, please. А что мы можем сделать? Any suggestions on how we can help? There is a control in here that should deactivate this thing. You'll have to find some way past the barrier curtain. That's the tricky part. The defenses cannot be shut off from the outside. I don't know how you'll get in here. Be careful. There is a Krogan with the Geth. They have been trying different ways to get past the barrier. О, Кроган, твій дружбан. Давай. Оу, чуваки, я вже йду до вас. У мене снайперка є уже на готові. Вау! Що таке за снайперські вистріли вже йдуть? Перегрів. Прям в точку. Ну, звісно, з мене снайпер не дуже, ну що зробиш? А ну якщо отак. Ой, ого, це така волна? Офігеть. Я закинув сюди. А получилось зовсім інше. Та є час, що ти там поміщаєш. Так, давайте глянемо, що вони тут мутять. Так, міняю на пістолет.
Все ж таки я не зламати не можу їх. Так, як його тут пролізти? Так. Так. Так, єсть. Зривні патрони, вольфрамові патрони. До речі, я про гранати постійно забуваюся. Єсть. Сталкер. Але дивіться, стріляє так повільно, але дивіться, які пулі. Офігеть. Так, я так понял. Щось вона там попереджала, але щось вони швидко розклались. Ні, реально, оце дивляться на способності, тут половина не знає, для чого їх користуватися. Ну, з одного боку вони дають якесь преимущество, чи як скажуть. Не знаю, чи сьогодні так. Ладно. Вау, це що таке? Я не поняв трошки. Ага. Ні. Так, подожди, раз, два. Да не, раз, два, три, 4, 5. Я попав. Так, що там? Ні, ніхто? А, да яка думка хороша. Прикольно придумали. Як розбили, потрапили під низ. Офігеть. Тільки як вона, виходить, включила і опинилася вгорі. Тоже цікаве питання. А, це ліфт. Це. Ну що, далі? Що будемо робити? О, а ну що тут ще у нас цікаве є? Тут якісь спеціальні такі штучки. Я поняв. Але дивіться, я знайшов нового персонажа. Тепер я буду нею гуляти. How did you get in here? I didn't think there was any way past the barrier. Не назможні пушки. We blasted through with the mining laser. Of course. Yes, that makes sense. Please, get me out of here before more Geth arrive. That button over there should shut down this containment field. Any idea how we get out of this place? There is an elevator back in the center of the tower. At least I think it's an elevator. It should take us out of here. Come on! Якщо не помиляюсь, вона I медициною still займається. cannot believe all this. Why would the Geth come after me? Do you think Benezia's involved? Seren's looking for the conduit. You're a Prothean expert. He probably wants you to help him find it. The conduit, but I don't know. What the hell was that? These ruins are not stable. That mining laser must have triggered a seismic event. Oh. We have to hurry. The whole place is caving in. Joker, get the Normandy airborne and lock in on my signal. On the double, mister. Aye, aye, Commander. Secure and away. ETA 8 minutes. He needs to move faster. If I die in here, I'll kill him. Давай.
Ну це і, звісно, в такому костюмчику жовтенькому якось. Ще й би розовий був, то взагалі мощно. Рексик. Ну ні. О! Твій братуха. Surrender. Or don't. That would be more fun. Так же веселее. In case you didn't notice, this place is falling apart. Exhilarating, isn't it? Thanks for getting rid of those energy fields for us. Hand the doctor over. Whatever it is you want, you are not getting it from me. She'll stay with us, thanks. Not an option. Saren wants her, and he always gets what he wants. Kill him. Spare the Asari if you Та can. задовбали ви. Not, doesn't matter. Так, а якщо можна, а ну ви попробую того. Де, оце. І. Ні. Так, Кроган, міняй пушку. Ти включай точність. А я його відкину зараз. Все. Двікократна пушка, я не знаю, з пістолета я його грохаю просто. Так, опять пістолет, це класна штука, пістолетик цей. Пістолет це класна штука, ти що, я його... Нічого собі. Давай! Вибігай, випригуй. Все, сам я. Поменше м'яса кушать треба. Єлі-єлі біжу. Яблучка побільше треба кушать. Дуже їсти хочеться, да? Too close, Commander. 10 more seconds we would have been swimming in molten sulfur. The Normandy isn't equipped to land in exploding volcanoes. They tend to fry our sensors and melt our hull. Just for future reference. We almost died out there, and your pilot is making jokes? Так он снимает напряжение. Он тот, чей Sometimes Joker's a real ass. Just try to ignore him. I see. It must be a human thing. I don't have a lot of experience dealing with your species, Commander. But I am grateful to you. You saved my life back there, and not just from the volcano. Those Geth would have killed me or dragged me off to Saren. What did Saren want with you? Do you know something about the conduit? Only that it was somehow connected to the Prothean extinction. That is my real area of expertise. I have spent the past 50 years trying to figure out what happened to them. Последние 50 лет я занимаюсь, ого, скільки їй років, поиском причини їх вимирання. Did your research turn up anything interesting? What is interesting is what I did not turn up. There is remarkably little archaeological evidence of the Protheans, and even less that might explain why they disappeared. It is almost as if someone did not want the mystery solved. It is like someone came along after the Protheans were gone and cleansed the galaxy of clues. But here is the incredible part. According to my findings, the Protheans were not the first galactic civilization to mysteriously vanish. This cycle began long before them. Задолго до них.
А хто був до них? If the Protheans weren't the first, then who was? I don't know. There is barely any evidence on the Protheans, even less on those who came before them. I cannot prove my theory, but I know I am right. The galaxy is built on a cycle of extinction. Each time a great civilization rises up, it is suddenly and violently cast down. Only ruins survive. The Protheans rose up from a single world until their empire spanned the entire galaxy. Yet even they climbed to the top on the remains of those who came before. Their greatest achievements, the mass relays and the Citadel, are based on the technology of those who came before them. And then, like all the other forgotten civilizations throughout galactic history, the Protheans disappeared. I have dedicated my life to figuring out why. They were wiped out by a race of sentient machines. The Reapers. The Reapers? But I have never heard of. How do you know this? What evidence do you have? There was a damaged Prothean beacon on Eden Prime. It burned a vision into my brain. I'm still trying to sort out what it all means. Visions? Yes, that makes sense. The beacons were designed to transmit information directly into the mind of the user. Finding one that still works is extremely rare. No wonder the Geth attacked Eden Prime. The chance to acquire a working beacon, even a badly damaged one, is worth almost any risk. But the beacons were only programmed to interact with Prothean physiology. Whatever information you received would have been confused, unclear. I am amazed you were able to make sense of it at all. A lesser mind would have been utterly destroyed by the process. You must be remarkably strong-willed, Commander. Okay, this isn't helping us find Saren or the conduit. Of course, you're right. I am sorry, my scientific curiosity got the better of me. Unfortunately, I do not have any information that could help you find the conduit, or Saren. I don't know why Saren wanted you out of the picture, but I think we'll be a lot better off if we bring you along. Thank you, Commander. Saren might come after me again. I cannot think of anywhere safer than here on your ship. And my knowledge of the Protheans might be useful later on. And her bionics will come in handy when the fighting starts. Добро пожаловать. Good to have you on the team, Liara. Thank you, Commander. I am very grateful. Blau. I am afraid I am feeling a bit lightheaded. When was the last time you ate? Or slept? Dr. Chakwa should take a look at you. It is probably just mental exhaustion, coupled with the shock of discovering the Protheans' true fate. I need some time to process all this. Still, it could not hurt to be examined by a medical professional. It will give me the chance to think things over. Are we finished here, Commander? Пока что это все. We can talk again after you've seen the doctor. The rest of you, dismissed. Mission reports are filed, Commander. You want me to patch you through to the Council? Давай. Patch him through, Joker. Setting up the link now, Commander. We've received your report, Commander. I understand Dr. Tassoni is on the Normandy. I assume you're taking the necessary security precautions. Liara's on our side. The Geth were trying to kill her. Venezia would never allow Saren to kill her daughter. Maybe she doesn't know. Or maybe we don't know her. We never expected she could become a traitor. At least the mission was a success. Apart from the utter destruction of a major Prothean ruin. Was that really necessary, Shepard? Если не считать полного уничтожения крупнопамятных. The Geth were crawling all over those ruins. We were lucky to make it out alive. Of course, Commander. The mission must always take priority. Good luck, Commander. Remember, we are all counting on you. Фу. Кодекс. Ну жестко, жестко. Так что там, капитан? Ничего не расскажешь? Yes, sir. А что ты там расскажешь, мой капитан Джокер? А где твой? I prefer gold to silver, you know, for my medal. I figured you'd recommend me for one since I
Pulled your boots out of the За fire. те, що я витащив вашу шкуру задницю подгорівшу. If we present you with a medal, you'll end up sitting on stage listening to politicians make speeches for a couple of hours. Fun, fun. That's a good point. They'd probably make me shave, too. I spent the last 7 weeks working on this baby. No medal's worth that. So, Commander, why don't you tell me why you're really here? А ну доложіть. How's the Normandy performing? Is she everything they said she'd be? She's the best ship in the fleet. If you've got a pilot who knows how to handle her. Balance isn't what you'd expect. Takes a while to get used to that oversized drive core we got stuffed in the back, and her power can sneak up on you if you're not careful. The Normandy's probably too much ship for your average Alliance pilot, Commander. Lucky for you, I'm anything but average. I have to go. А я знаю, що ти хороший пілот. Так, давайте спустимось, програємо, подивимося, що тут у нас новенького. Так, а тут що в нас? Так, а що тут є питання? Ну? Anything you need, Commander? What's your opinion on the last mission? Dr. Tassoni. Seems like a sweet girl. Easy on the eyes. I mean, if you like the bookish sort. Хочу сказать, если вам нравятся заучки. А вам? Any intentions there, Lieutenant? No, Commander. Just art appreciation. We'll talk another time, Lieutenant. Commander? Лейтенант. Заучка. Так, поцелін де мій? Безкоштовний. Да, надо. Так, що там состояние? Yes, Commander? Is there something you need? Немає. Goodbye, Commander. О, давай поговоримо з нею. Commander, are you coming to check up on me? You look much better. How are you feeling? Dr. Chakwas assures me I am going to be fine. I was impressed with her knowledge of Asari physiology. You're in good hands. Dr. Chakwas knows what she's doing. I never properly thanked you for saving me from the Geth, Commander. If you hadn't shown up, I'm just glad we got there in time. So am I. I know you took a chance bringing me aboard this ship. I have seen the way your crew looks at me. They do not trust me. But I am not like Benezia. I will do whatever I can to help you stop Saren. I promise. Don't worry, Liara. I trust you. I know you won't let me down. It means a lot to hear you say that, Commander. Thank you. Tell me about yourself, Liara. I am afraid I am not very interesting, Commander. I spend most of my time on remote digs, unearthing mundane items buried in long-forgotten Prothean ruins. Sounds dangerous. And lonely. Sometimes I would run afoul of indigenous life forms or stumble across a small band of mercenaries or privateers, but I was always careful. Until the Geth followed me to Artemis Tau. I never found myself in any situation my biotics could not handle. As for the solitude, well, that is one aspect that most appealed to me. Sometimes I just need to get away from other people. You must enjoy something about it. I love my work. Seeking out history's lost secrets has a special appeal for me. You were actually touched by working Prothean technology. That is why I find you so fascinating, Commander.
Sounds like you want to dissect me in a lab somewhere. What? No, I did not mean to insinuate. I never meant to offend you, Shepard. I only meant that you would be an interesting specimen for an in-depth study. No, that's even worse. Чуєте? Я только хочу сказать, что вы были бы интересным образцом для глубокого исследования. Нет, так еще хуже. Calm down, Liara. I was only joking. Joking? Oh, by the goddess, how could I be so dense? You must think I am a complete and utter fool. Now you know why I prefer to spend my time in the field with data disks and computers. I always seem to say something embarrassing around other people. Please, just pretend this conversation never happened. Ой, я не могу, что там Do you know Бенезия? why Benezia joined up with Saren? Benezia was swept up in events beyond her control and lost herself. She fell under the spell of indoctrination and became part of the very thing she wanted to stop. But I will remember and honor how she lived, not how she died. My mother was strong, kind, and beautiful, and now she is gone. Are you going to be okay? You are kind to ask, Shepard. I do miss her, and I grieve for what happened to her. But I will not let my grief interfere with what we are trying to accomplish. I'd like to know more about the Asari. We were the first species to discover the Citadel. We were instrumental in forming the Council, and we always strive to be the voice of peaceful cooperation in galactic disputes. My people believe we are all part of a single galactic community. Each species contributes something to the greater whole. Although we seek to understand other species, it seems few of them seek to understand us. The galaxy is filled with rumors and misinformation about my people. Слухав. Like what? Most of the inaccuracies are centered around our mating rituals. My species is monogendered. Male and female have no real meaning for us. We still require a partner to reproduce. This second parent, however, may be of any species and any gender. Чего? Для размножения нам требуется партнер. Это второй родитель может, однако, принадлежать к любому виду и полу. А как так может I don't быть? understand. Your species can mate with anyone? Mating is not quite the proper term, not as you understand it. Physical contact may or may not be involved, but it is not an essential element of the union. The true connection is mental. Our physiology allows us to meld with other beings. We can touch the very depths of their minds. We explore the genetic memory of their species. We share the most basic elements of their individual and racial identities. We then pass these traits on to our daughters. It is how we learn to grow as a species and how we develop a greater understanding of other races. What happens to your partner after the union? Every relationship is different. Some unions are a single encounter with both parents parting ways afterwards. Others can be more long-term. Sometimes an Asari and her partner will stay together for many decades. Do you know who Matriarch Benezia chose as her partner? She rarely spoke of her partner. Though I know my father, if you want to use that term, was another Asari. Benezia never told you her partner's name? Union with our own kind is no longer common, not for the purposes of reproduction. Most Asari believe it weakens our species. Asari daughters inherit racial traits from the father species. If both parents are Asari, then nothing has been gained, or so conventional wisdom would hold. I am what is sometimes called a pureblood. Though no Asari would ever be cruel enough to say the word to my face, it is a great insult among my people. It is possible Benezia's partner was embarrassed by their union. She may have been too ashamed to publicly acknowledge me as her offspring. О, признание меня своим потомком. Дуже неверно стыдилась при всех. Maybe she wanted to meet you but couldn't. Something could have happened to her. Maybe she passed away. You might be right. I hope you are.
but I have no way to know for sure. Benezia never spoke of her partner. Whatever happened, it caused her too much pain to dwell on it. She raised me by herself, though that is not uncommon. Many Asari raise their children alone, particularly if the father species is short-lived. Often the partner will pass on long before the child reaches maturity. You Asari live for 1,000 years. What happens when your partner dies? Few sapient species live as long as my kind. We have learned to take a philosophical approach to our unions. We do not focus on the inevitable loss of our partners. Instead, we enjoy the time we spend with them. And even after they're gone, a part of them lives on in us. The union is a connection that transcends both time and space. Do you know who Matriarch Benezia chose as her partner? She rarely spoke of her partner. Though I know my father, if you want to use that term, was another Asari. I thought you always needed another species to serve as one of the parents. Think about it, Shepard. If we were not able to mate with our own species, we would have died out long before we ever mastered spaceflight and left our homeworld. Union with our own kind is no longer common, not for the purposes of reproduction. Most Asari believe it weakens our species. Asari daughters inherit racial traits from the father species. If Я both поняв, parents are вже Asari, повторюється. then nothing has been gained. Дещо повторюється, ну... I am what is sometimes called a pureblood. Да-да-да-да, давай, швидше, Say швидше. the word to my face. It is a great insult among my people. It is possible Я думав, Benezia's щось не partner буде was новеньке. embarrassed by their union. Ну ладно. She may have been too ashamed to publicly acknowledge me as her offspring. Why agree to the union if she didn't want any children? I cannot answer that. This is all speculation on my part. It is possible she wanted to be part of my life, but something happened to her before she had the chance. Benezia never spoke of her partner. Whatever happened, it caused her too much pain to dwell on it. She raised me by herself. Давай. Many Asari raise their children alone, particularly if the father species is short-lived. Often the partner will pass on long before the child reaches maturity. I should go. Goodbye, Shepard. Фух. Да, трошки розговор такий перейшов із якогось питання на інтимні якісь питання. Ай, рижака. Це вообще. Так, що там в нас внизу? Щас глянемо. Ешлі. Цунамі. Катана. Стилет. Хай буде стилет. Ститель. Ну давай. Нічого немає цікавого. Обана. А тут щось покруче буде, чи ні? Чи це те саме? Ні, це гідра. Дуелянт. Тут там, не знаю, там буде покруче цей костюм, який я ношу зараз. Тому що тут таке, ні, не то. А, подождіть. Ага. Типа такого, да? Так, що там, бойовий сканер?
Так, що до нас ще є? Декайден. Гарус. Обана. Це що таке? Безполезно. Не підходить. А це інтересно. Давай. Міняємо. Так, тут щось в мене покруче вже є снайперки. Молот. Да, конечно. О. Так, хай буде. Мститель. Цунамі. Цунамі хай буде. Так, що там у нас ще є? Талі Рекс. Ну, Рексу я вроді би все, що надо дав. Да. Талі. Так. Нічого немає. Так, до речі, треба їй щось додати. Радар, кінетичний стабілізатор, уменьшення отдачі. Це буде покруче. Урон, але поглощення тепла увеличить. Давайте додамо сканер, щоб вона сканувала. Так, що там, катана. Хай буде. Так, що там у нас із автоматів. Найсаме прикольніше. Так, є. І у нас нова Ліара. Треба подивитися, що в неї новеньке є. А от що, немає ні одного щита, йошкін кот. Так, ладно, тоді давайте щось їй додамо. Щити, точність движення, сокращення времени восстановлення. Це прикольна штука. Для неї буде. Так, а ну давайте. Защита физическая, скорость восстановления щита, прочность. Модулятор щита. Защита от физического. Экзоскелет, крутящий. Все-таки, я думаю, кинетический буфер саме то. Так, що тут у нас ще є? Ух ти ж. Вундеркінд. Соляріс. Так, що тут ще у нас? Тут нічого немає. Снайперка. Давайте якийсь снайперку дамо. Давайте це 108, да. Давайте це льодяні пулі. І уменьшення отдачі буде ще ідеально. Так, пістолет. Ну, а що, лезвие хай буде. Так, дробаш. Торнадо. Зажигательні хай патрони будуть. Так, і автомат.
Банші, все, урон в секунду. Цунамі. Мститель. Давайте все-таки Мститель дамо. Хай стріляє. Так, і треба улучшити їй. І хай стабілізатор буде. Так, наче все підготував. Разрывные патроны, давай. Подожди, хоча шо? А урон синтез, разрывные патроны. Органические патроны. Ні, хай буде краще це. А, так, тут таке, тут у нас таке, тут у нас зажигательно. Все наче. Surprised to see you here, sir. Thought you'd be chatting up, what's her name? Tisoni? Не ожидала вас здесь увидеть, сэр. Думала, вы будете беседовать этой... Ха-ха-ха. Liara, why would you think that? Scuttlebutt says you got a bit of a thing for her. I could understand why. The crew's off limits with the regs against fraternization. And at least she looks like a woman. И она хотя бы похожа на женщину. You think I'm interested in Liara because she's the only one I'm allowed to date? So you are interested in her. Of course, it could be politics. Alien diplomat's daughter, us under orders to make nice with the bug-eyed monsters. Anyway, interested in a quick drink? It's a special occasion. With all we've been through lately? Hell yes. I only have enough to toast the day, not the captain. It's Armistice Day, when the First Contact War ended. My family always marks it. Since I'm the only Williams aboard, I thought I'd ask you. Seems like an odd thing to celebrate. That was 26 years ago. In our family, it's not really a celebration, more like an obligation. Don't tell me you don't know about my family. My commanders always find out. It's not in my files or something? I don't know what you're talking about. I'm General Williams' granddaughter, the commander of the Shanxi garrison in the war. The only human ever to surrender to an alien race. Единственный человек, когда-либо сдавшийся. I see. That's why you drive yourself so hard. A Williams has to be better than the best, if only to avoid suspicion. That's what my dad told me the night before he retired. It takes a special kind of thick-headed to march into a job where your family's blacklisted. I did it anyway. I'm not gonna let our name go down with Arnold and Quisling. Granddad deserved better than that.
чтобы наше имя стало символом предательства. Мой дед этого не заслужил. I should have figured this out myself. I don't know how I can help you, though. Look at who I am, Shepard. Do you ever hear me ask for help? It's not that bad things don't happen to me. If you stay with me long enough, maybe I'll tell you about some of them. But I deal with them myself. I don't need a shoulder to cry on, a knight to rescue me, or a man to make me happy. This is who I am. I like her. And you better like her too. So, you still interested in me? Baggage and all? Everyone comes with baggage, Ash. The trick is finding a matched set. That's awful. Tell me you got that out of a fortune cookie. But hey, once we save the galaxy, maybe the Alliance will get its act together. Start acting like an actual government. We better get going then. Seems I've got something to look forward to after we're done. More than you know. I have a feeling things will come to a head soon. But don't worry, Shepard. I'll protect you. What's your opinion on the last mission? Not sure I buy Dr. Tassoni's story about her and her mom not talking. They're family, right? Not everyone's as close to their family as you are. Yeah, that's true. It's funny, I never really thought about that before. Too bad those ruins got destroyed. I mean, they lasted thousands of years. That's impressive. We'll talk later, Williams. Looking forward to it, Skipper. Shepard, what can I do for you? So long, Rex. Нічого. А тут що скаже? Нічого. Ладно. Так, ну добре, давайте зараз. Ну, не знаю, якщо чесно сказати, якось трошки дивнувато. Ну, це так, така позиція, думаю. Трошки бачите, поговорили, ну, щось тут десь каверзно. Так, ладно, пішли в каюту цього капітана. І, мабуть, на цьому зупинимося, поки що на цьому зупинимося. Ну, щас я гляну дещо. Да, все-таки на цьому зупинимося, і ми ще продовжуємо далі проходити. Ну, бачите, трошки пройшли. Ну, звичайно, щось довгувато в мене вийшло. Я надіявся, що я більше пройду. Ну, бачите, трошки щось не розрахував я. Ну, я маю на увазі, що я там трошки поганяв на цій, як його звати, на планеті, а потім ще як його? Ще оце був Наталі, спас оцю Теталі, чи як не звати точно. Таким можна так сказати. І да, трошки малувато. Я тільки прилетів на одну систему і другу систему, і все. По суті, я мало чого тут досяг. Ну, давайте ще візьмемо, перемістимося. От кого? Is it the ambassador? It's not his signature. I think it's from the council. I'll patch it through to the comm room. Good timing, Commander. We got a transmission coming in from the Citadel. Top priority clearance. Is it the ambassador? It's not his signature. I think it's from the council. I'll patch it through to the comm room. Щас, хорошо. Якщо у нас є термінал прик, давай поговоримо. Commander Shepard, we've received information that may be critical to your mission against Saren. I'll take all the help I can get.
We've received an urgent message from one of our infiltration regiments in the Внедрення Traverse. траверси, да? Агенту внедрення? You mean spies? Spectres tend to attract attention, Commander, but they are only one arm of the Council. Special task groups are often a better option for monitoring developing situations. We currently have several infiltration units scattered throughout the border regions of Citadel space. This particular unit was gathering intel on Saren. What did they find? Unfortunately, the message we received was little more than static. The infiltration team must be in a situation where they can't set up proper interstellar communications. But the message was sent on a channel reserved for mission-critical communications. Whatever they were trying to tell us, we know it was important. Considering your interest in Saren, we thought you might want to investigate this. Find out what happened to our team. The signal originated from the planet Vermeer. Так. Сигнал поступив з планети Вермайер. Треба зрозуміти. Спасибо за інформацію. I'll look into it. The Council prefers not to become involved in the specifics of Spectre activities. We хотів, only want you to be щоб... aware of all your options, including Vermeer. Good luck, Commander Shepard. We will keep you advised if we learn anything else. Так, хорошо. Виходить так, Вермайер, да, якось. Ну тут, мабуть, за все точно не в цій системі. Так, все, наче в цій системі, наче все. Так, Афіни і Македонія. Давайте до Афіна полетимо. Я начебто був в Афінах чи не був, це єдине що. Так, Афіни. Так, Фарос, Навскія, Саламін, Протей. Так, тут, виходить, ще треба буде розвідати. Добре, давайте на цьому все-таки закінчимо. І Тау Артеміди, да. Добре. Я думаю, на цьому поки достатньо, тоді ще ми продовжуємо, звичайно. І дякую за перегляд. Кому сподобалося, звичайно, ставте вподобайки і підписуйтесь, хто ще не підписався. Це дуже буде хороша мотивація і можливість далі розвиватися. Я сподіваюся на це, що я далі можу попрацювати. Звичайно, треба спочатку оновити систему, комп'ютерну систему, щоб в мене якось трошки воно більш сучасні ігри можна буде потусувати її. А зараз поки що граю таку ігри, такі більш-менш не сильно що їдять сильно багато заліза. Надіюсь на те, що в мене там буде можливість, я собі хоч трошки щось звіню. І можу далі продовжувати проходження. І все-таки я надіюся ще на це, що в мене вийде зробити ще один певний канал. Я оце надіюсь на це, що я зможу нормально зробити собі канал і попрацювати трошки з іншим напрямком. Можливо, якщо той напрямок буде більш кращий, то чого б і ні. У мене є там ідеї, якщо що, там буде, слідкуйте за інформацією. Там все-таки буде десь, я буду прикріплю в описі. Ну, зараз поки що вряд ли я це буду робити, бо тому що в мене реально часу поки немає. Робота ще поки мене трошки забагато часу забирає. Тому мені, чесно, зараз якось не до створення нового каналу. Я і так ось стараюся якось встигати робити записи і дещо робити нарізки. Да? Ну там пару таких нарізочок вирізаю, деякі елементи. Ну, якщо що, там може деякі чуть-чуть ще щось і виріжу, щоб воно не було дуже таке заумне. Ладненько, тоді дякую. Зараз побачимо, що ми можемо далі зробити. Треба заметати щодо цієї планети, там треба зайти. Ну, я думаю, так помаленьку досліджувати, ось так взяти систему, кожну по порядку проходити, і там ми доберемося до той чи іншої системи. Да, і одразу скажу, що Mass Effect перша частина, навіть перша частина така непогано зроблена. Да, трошки, звичайно, тут бої,
Ну, такі 50-50, але буває, бачите, там можуть шарахнути і куча урона нанести. Ну, там противники трошки туповаті, хоча, може, і не туповаті, що вони в ближній бой йдуть. Не знаю. Ну, все ж таки. Ну, таке. Непогана ігра. Ну, враховуючи те, що це вже давненько вона вийшла, і не скажу, що вона якось по анімації, по якихось цих, щось там дуже така погана. Тобто можна вглубитися. Мені не так сильно потрібні ці така супер крута графіка, щоб якось влюбитися в відповідно в цю систему, тобто влюбитися в ось дивіться, в карті галактики, тобто, ну, якось в сеттінг, чи як можна назвати так, ігри і відчувати її. Ну, мені оце і такі подобаються ігри, що там можна щось реально якось обслідувати світ і дізнаватися щось новенького, щось отак поглинатися в історії. Тобто, ну, зараз на даний момент, ну, да, трошки так бігаєш там по планетах, але буває, щось дізнаєшся нове, але там, да, я згоден, щось трошки якось приїхав там, трошки поїздив, ресурси пособирав. І все. Тобто там буває, да, трошки не дуже багато цікаво. Тобто є такі моменти, такі прикольні, ну, як додатково щось, ну, це так, чисто собрати ресурси. Але єдине класно те, що, дивіться, я вже прокачався, і тепер мені противники дуже легкі. Звичайно, не вистачає, звичайно, цього, як таких якось броні чи ще чогось, бо я бачу, що мене коцають. Ну, це логічно, що мене коцають, тому що я взяв клас. Ну, клас, який це там в мене був інженер, щось ще поєднання з біоніком якимсь я поєднав. Можна було б якийсь взяти, ну, такого персонажа, який може тягати, наприклад, тяжолу броню. А в мене все-таки я не можу це робити. Ну, в мене просто немає можливості. Ну, мається в увазі, що здібностей немає, і я тільки можу легкою чи легку броню використовувати, доспех. Ну, що зробиш? Таке буває. Ну, я, може, вже якщо Mass Effect 2 буду проходити, то я візьму, трошки поміняю клас. Попробую якось, ну, чуть-чуть видозмінити клас. Хоча там мені дуже подобається, якщо я вже якось давно проходив, то мені подобалось там телепортуватися до противника, дуже прикольно. І те, що якось там можна вдарити по полу, там, начебто, да, і підкидувати. Ну, ближній бой там був. Прикольно. Якщо я не помилився з ігрою, звичайно. Ну, з версією маю на увазі. Ну, тоді все. Тоді гарного перегляду. І ми ще зустрінемося. Сподіваюся, не так довго. Ну, і, звісно, до наступного ефіру. Бувайте.